поради від Мірад. 100 бажань і 100 порад в магазинах від Мірад. На електронну адресу програми «Профібут» надходить дуже багато листів з різними запитаннями. Команда «Профібут» вирішила звернутися до спеціалістів та надати вичерпну відповідь. І найбільше питань у нас по сантехніці та керамічних плитки. З неї почнемо! Родина Білінських запитує, яку краще плитку для вулиці їм обрати. Що порадити? Пораджу або керамограніт, або клінкер. Тобто керамограніт, так як і клінкер, це плитка, яка має низький рівень поглинання вологі, яка є морозостійкою. Плюси клінкера і керамограніта. В керамограніта плюс те, що вона є різнобарвна, різних кольорів, структур, тобто під камінець, під рвани, гладенька. Клінкер має менший вибір, тобто воно більш натуральне, таке як глиняні, червона глина, але є плюси клінкера в тому, що він має сходини, має підсходинки, має кирпичик, який викладають на фасад. А тут просто плитка, але різних розмірів, правда, немає, наприклад, сходинок, підсходинок, зато має більше кольорів. Якщо ви не знаєте, що підібрати, підходьте до нас в магазин «Атіта», де ми вам допоможемо підібрати плитку і в ванні кімнати, і на вулицю, і в будь-яке приміщення, яке захочете.